Подав мені подачу. Але ви не согласні зі мною? Ні. От я зараз якраз свою точку зору і висловлю. Дивіться, я 4 скликання працював в парламенті і в тому числі працював в інституті президента. Президент – це не одна особа. І в опозиції, при владі був. Так от, те, що ми зараз аналізуємо, а саме намагання сконцентрувати владу у президента, воно притаманне не лише Зеленському. Воно притаманне інституції і нашій політичній культурі. Ми очікуємо, що президент вирішить всі наші проблеми, починаючи з побутових, закінчуючи там геополітичними. Так само, як депутати у нас відповідальні за всі негаразди з самих там під'їздів неприбраних, закінчуючи там сварками в родині. Така наша культура. А от тепер, і тому я би не став ототожнювати і навалювати на Зеленського все, про що ми зараз говоримо. Це інститут. Але не треба знімати в нього відповідальність. Секундочку, відповідальність він несе, очевидно. І в цьому сенсі зміст нашої з вами дискусії – допомогти людині, яка обіймає посаду президента, пост навіть, статус вищий, ніж посада, розібратися. Тому що 300 людей, я не знаю, скільки зараз в офісі президента працює, не говорячи вже про Мін'юст, який там теж сотні людей, які готують рішення. Є суспільний запит. Президент очікує те, що та команда юристів, державників, які працюють в управліннях профільних, міністерствах, підготують механізм, правовий механізм розв'язання суспільної проблеми. Він бачить проблему олігархів, він її артикулює, він про неї говорить, і він очікує, що ті люди, які є професіоналами, підготують проєкт рішення, яке буде ухвалено. Так от тепер, секундочку, з етичних міркувань я не коментую ані дії, ані слів своїх колег, але скажу одну річ, чому я особисто вважаю контроверсійним цей закон, так званий про боротьбу з олігархами. Я вже про це говорив. Справа в тому, що в правовій державі не може бути дискримінації, і в нашому основному законі це записано, людини за будь-якою ознакою. Тобто, навіть якщо би людина була олігархом, але виконувала закони, діяла відповідно до Конституції, ніхто не може її обмежувати в правах. Ніхто. Тому говорити правнику або правозахиснику про боротьбу будь-з ким, з олігархами, з, я не знаю, з хідняками, з бандерівцями, з комуністами, з слугами народу, там, чи будь-з ким, це ознака неправової держави. А з чим можна боротися? З явищами. От мені здається, Людмила дуже правильно акцентувала увагу, коли пояснювала про роботу і контроль над природніми монополіями. Наприклад, ми говоримо, що в нашій державі монополія, окрім природних монополій, є поза законом. В нашій державі створення преференцій для будь-якого бізнесу, нерівних правил гри, є поза законом. І якщо особа, яка контролює медіа, яка має великі статки, яка має сконцентрований якийсь капітал або контролює певні галузі, порушує своїми діями або бездіяльністю ті правила, які встановлені, хто казав про, Руслан, здається, говорив про Америку, коли вони сказали, не може бути концентрації всій галузі, там, стільки-то там, відсотків сектору. Правила економічної концентрації. По-моєму, більше 25% у них вже... В залежності від галузі, да, від території. Але там є. Тоді вони не переслідують Рокфеллера за те, що у нього металургія там 90%, що він олігарх. А вони кажуть, шановний, діліть свій бізнес, продавайте частину. Ну, не просто діліть, продайте. Продайте, він так, має відійти не втручають. Але не імітувати, а дійсно продати. Так, я про що й кажу. Так от, коли ми говоримо про те, як в правовий спосіб розв'язати проблему впливу великого бізнесу, людей, осіб, яких називають олігархами сьогодні, на політику, на державне будівництво, на створення певних преференцій, на заробляні на публічних коштах, то треба говорити про ті явища, які ми хочемо усунути.
Нецивілізований лобізм. Давайте запровадимо правила, які би дозволили прозоро, без створення преференцій, на рівних для всіх учасників цього ринку умовах змінювати правила в тій чи іншій галузі. Тоді це дійсно корисно і не може бути заборонено. І тоді це цивілізований лобізм, який може бути впорядкований і дозволений. Якщо ж ми почнемо просто за статусом, визначеним теж неоднозначний спосіб, як тут говорили про те, що президент формує Раду нацбезпеки і оборони, ухвалює рішення ця рада, ну, з лояльних до себе осіб, ухвалюється РНБО це рішення, легітимність таких рішень невисока. Тому самі особи не можуть бути дискриміновані. А явища мають бути визначені як неприйнятні. Помітили, що впливає на фракцію? Тобто через створення певних преференцій для окремого бізнесу, окремого компанії. Це поза законом. За це санкція. А те, що в нього є статки... Так зараз законодавство...